Навіщо купувати вівсяне печиво в магазині, коли його можна дуже швидко та просто приготувати у себе вдома? І головне, із доступних усім інгредієнтів. Тому давайте не гаяти часу і почнемо готувати це смачнюче печиво. Спершу нам знову необхідно підготувати вівсяне борошно. Звичайно, якщо у вас є можливість купити вже готове у магазині, ви можете використовувати його. Так само можна і взагалі ніяк не подрібнювати пластівці і додавати їх до тіста в такому вигляді, в якому вони є. Але особисто мені не дуже подобається, коли в печиві наскільки сильно відчувається вівсянка, тож я подрібнюю пластівці так, як показую на відео. Як тільки ви побачите, що більша частина суміші вже стала однорідною та дрібнішою, можете зупинятись та відставляти у сторону. А тепер починаємо замішувати саме тісто. Для цього у глибоку миску нам необхідно висипати м'яке вершкове масло. Його просто дістаньте трішки зараніше із холодильника або ж підігрійте у мікрохвильовці, але в жодному разі не розтоплюйте повністю. А також до масла додаємо рідкий мед. Я використовувала липовий, але ви беріть будь-який, який полюбляєте, або ж який є. І додатково ще всипаємо цукор, трішки солі для балансу смаку і корицю. У мене, на жаль, її не було, тому я не додавала, але якщо ви її полюбляєте і досить нормально переносите, то можете додати також трішки для аромату. За допомогою вінчика або силіконової лопатки всі ці інгредієнти необхідно добре перетерти між собою і так, щоб більша частина цукру розчинилась. Спершу дуже однорідна маса може і не вийти, і досягати в цілому цього не потрібно, не хвилюйтесь, просто перемішайте все протягом 1-2 хвилин і поки що відставте у сторону. Тепер для того, щоб сода краще розійшлася у тісті, нам потрібно її трішки розвести у воді. Для цього залийте її окропом та перемішайте повністю до розчинення. І, до речі, зверніть увагу, що в цьому рецепті соду ми не гасимо оцтом, а просто додамо у тісто і вона вступить у реакцію з медом. Тому додаткових ніяких інгредієнтів для цього не потрібно. Знову переходимо до нашої цукрово-масляної суміші, виливаємо в неї підготовлений содовий розчин і добре все перемішуємо. При перемішуванні ви зможете побачити, що на поверхні почали з'являтись бульбашки повітря та легка піна. Це означає, так як я й говорила раніше, що сода почала свою реакцію і виконує свою дію. Після того, як маса стала однорідною, нам потрібно ввести сухі інгредієнти. Не забуваємо, що їх ми завжди просіюємо для того, щоб наситити тісто більше повітрям та позбавитись від зайвих грудочок. Тому обов'язково борошно та какао пропустіть через сито. Какао я використовувала для того, щоб печиво вийшло більш насиченого відтінку, так як корицю я не додавала і мед у мене також був світлого кольору. Якщо ж ви використовували корицю або, до прикладу, гречаний мед, який сам по собі є темнішим, то можете какао не додавати і просто замінити його на борошно. Після того, як ви все добре об'єднали, побачили, що консистенція є гладенькою, однорідною, немає ніяких грудочок, то можна додавати завчасно підготовлене вівсяне борошно. І знову за допомогою силіконової лопатки добре вмішайте його в тісто. В результаті тісто виходить досить густим і в цілому воно вже готове до наступного етапу, але все-таки для покращення формування нашого печива і щоб нам було легше, поставте миску у холодильник приблизно на 30 хвилин. А цим часом за бажанням можете подрібнити горішки або шоколад, які потім додамо до печива. Як тільки тісто добре охолоне і буде готове до роботи, починаємо формування печива. Особисто я буду робити це на дощечці, застелену силіконовим ковриком, але в принципі тісто досить масляне і воно добре відстає від поверхонь, від рук, тож можете робити це як на пергаменті, так і просто на дощечці. Спочатку із грудочки тіста нам потрібно сформувати такий невеличкий прямокутник чи то ковбаску і розподілити її на 2 частини. Одну половинку поки що відкладаємо в сторону, а іншу долонями трішки розплескуємо. І саме в цю частину додаємо подрібнені горіхи або шоколад. Якщо ви хочете отримати саме звичайне вівсяне печиво, то можете пропустити цей етап і формувати печиво далі. Якщо ж ви, так як і я, використовуєте горішки у начинці, то вимішуйте тісто протягом декількох хвилин для того, щоб вони повністю розподілились по всьому печиву.
А вже після цього із кожної із частин нам потрібно скатати 2 однакових ковбаски. Якщо вам важливо, щоб все печиво було однакового розміру, то можете цей етап пропустити і одразу відрізати чи відривати шматочки тіста на ваги і приблизно брати 30-35 грамів. Так як сьогодні я готувала трішки меншу порцію, ніж та, що вказана у вас на відео або ж в описі, то кожну ковбаску я спочатку розподілила навпіл, а потім цю половинку поділила ще на 3 частини. Якщо ж ви готуєте за тими пропорціями, що написані в описі, то можете розподілити спочатку навпіл ковбаску, а потім на 4. Для того, щоб сформувати печиво, я спочатку беру одну частинку тіста, формую гарну кульку руками і починаю притискати її. А потім вже пальцями роблю шайбочку. І візуально ця заготовка для печива мені чимось трішки нагадує сирники, тому можете орієнтуватись на форму саме на них. Таким чином і такими ж самими діями продовжуємо із рештою тіста, доки не буде готове все печиво. Намагайтесь працювати якомога швидше для того, щоб вершкове масло зайвий раз не почало розставати і тісто не попливло. Як тільки печиво буде сформовано, то можна перекладати його на деко, застелене пергаментом. Саме це печиво досить добре виростає у духовці, тому не забудьте покласти його один від одного на відстані, для того, щоб після випічки воно зберегло гарну форму. І саме в такому вигляді ставимо у завчасно розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 17-20 хвилин. Я щиро рекомендую спробувати цей рецепт усім шанувальникам вівсяного печива, адже воно виходить неймовірно ароматним, м'яким всередині та з легкою шкоринкою зовні. А з молоком чи улюбленою кавою смакує просто неймовірно. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поділитись своїми враженнями в коментарях, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше класних відео. Усім до зустрічі!